kaynarlar, sıra sıra cedvele kaynarlar. Alime'nin taşlara oynarlar, Alime'nin taşlara oynarlar. Коли слухаєш її пісні, виникає відчуття, що співати для неї так само природньо, як і дихати. Її повітря – кримсько-татарська пісня, легендарна співачка Сабріє Ереджепова «Кримський соловейко». Alime'nin elleri çeberdir, Alime'nin elleri çeberdir, Alime'nin dişleri bembeyaz mermerdir, Alime'nin dişleri bembeyaz mermerdir. Когда речь заходит о крымско-татарской народной песне, первое имя, которое все вспоминают, это имя нашей выдающейся певицы Сабрие Апте Ереджеповой. Ереджепова – это душа крымско-татарской песни. Ереджепова – это квинтэссенция крымско-татарской песни. Надо сказать, что она родилась в Бахчисарае, а Бахчисарай в то время был очень музыкальным городом. И во всем нашем народе известны бахчисарайские или салачистские музыканты. Музыканты, с которыми Ереджеповой посчастливилось работать рука об руку. Сабріє народилась 12 липня 1912 року в родині учителя Керіма Джемілєва. Від матері Сайде Апте вона почула перші кримсько-татарські пісні. Від неї вона успадкувала й приголомшливо сильний, красивий голос. Перший її вихід на сцену історики датують 1928 роком. Відбулось це на ювілейному заході в честь відомої татарської акторки Сари Байкіної. Сабріє з'явилась на сцені у складі хору. Цей період для неї – час навчання музиці та вокалу. У 1937 році у фільмі Київської кіностудії «Українфільм. Запорожець за Дунаєм» Сабріє виконує дві пісні – «Пенджереден Каргелір» «За вікном падає сніг» і «Меджбур Олдим» «Я був змушений». Все песни в ее исполнении бесценны и неповторимы. Как исполняла она и чувствовала, не повторить. Это только присуще ей. Через 2 роки у Москві проходить перший всесоюзний конкурс естради. Під акомпанемент скрипки Аппаза Уста Сабріє виконує пісню «Меджбур Олдим». Додому вона повертається з дипломом талановитій молодій співачці. Рік по тому Ереджепова удостоєна звання заслуженої артистки Кримської АРСР. В чем заслуга Сабрии Ханум, на мой взгляд? То, что она смогла поднять крымско-татарскую песню и дать такие варианты исполнения, которые не могли оставить равнодушными ни одного крымского татарина, скажем так. В 1957 році в Ташкенті було організовано кримсько-татарський ансамбль пісні і танцю «Хайтарма», художнім керівником якого став композитор Ільяс Бахшиш. Сабріє Ереджепова стала солісткою прославленого колективу, який довгі роки в умовах вигнання далеко від батьківщини працював над збереженням кримсько-татарської музичної культури. Чоловік дуже непростой судьбы. Она смогла в своих песнях рассказать о крымско-татарах, отчаяниях, переживаниях нашего народа, о той боли, о той радости, которую наш народ испытал. Більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу.